Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Єврофаст Soft Caps. 10% в аптеках подорожних, ПАМ та Ощад. Китай почав випробування найбільшого авіаносця у своїй історії. Довжина цього військового корабля – 315 метрів, а ширина – 75. Здатен витримувати вантаж у 80 тисяч тонн. Цей авіаносець став одним із найбільших військово-морських кораблів світу. Корабель обладнаний електромагнітними катапультами для запуску літаків зі своєї палуби. Авіаносець вже вирушив у своє перше плавання із Шанхайського порту. Так, Китай тестує ходові спроможності корабля у реальних умовах. Планується, що вже у 2025 році він повноцінно заступить на службу до військово-морських сил КНР. Уряд Австралії оголосив про 5-річну програму «Вихід з насильства». Кожні 4 дні від домашнього насильства гине одна людина, повідомили в уряді. Часто жертви аб'юзу прив'язані до свого партнера через фінансову незахищеність. Тому нова урядова програма пропонує потерпілим одноразову виплату у розмірі 1500 австралійських доларів та ще гуманітарну допомогу у вигляді товарів та послуг на суму 3500. Саме це допоможе жертвам домашнього насилля покинути небезпечні стосунки та розпочати нове життя. Першотравневі демонстрації профспілок пройшли у багатьох містах Франції. Не обійшлося без зворушень. У Нанті демонстранти громили вітрини магазинів та банків. Щоб заспокоїти заворушників, поліція застосувала сльозогінний газ. У Ліоні порушники, окрім вітрин, трощили ще вуличні меблі та кидалися петардами у поліцейських. Правоохоронці затримали щонайменше 17 людей. А у столиці ще до початку руху профспілок паризька поліція затримала 15 осіб із забороненими предметами, такими як ножі та кастети. У більшості міст Франції демонстрації пройшли без сутичок.